вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Зі мною в студії політичний експерт Тарас Загородній. Вітаю вас. Добрий вечір. Та політолог Владислав Дзідзвінківський. Добрий вечір. Скасування пільг для військовослужбовців не буде. Про це президент України заявив під час урочистостей в Одесі. Українську землю продаватимуть іноземцям, але не одразу. Помер легендарний космонавт Олексій Леонов. Перша людина, яка побувала у відкритому космосі. Скасування пільг для військовослужбовців не буде. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час виступу на урочистостях до Дня захисника України в Одесі. Послухаємо пряму мову. Вкотре наголошую, що ніякої відміни пільг для наших ветеранів та військових не буде. Держава і надалі буде виконувати свої соціальні зобов'язання перед тими, кому вона завдячує своїм існуванням. Також під час відвідин Одеси Зеленський вручив військові державні нагороди. Крім того, виступаючи перед військовослужбовцями та ветеранами, президент запевнив, що жодної здачі національних інтересів не буде, а вибори на Донбасі відбудуться тільки за українським законодавством. Моя позиція в цьому питанні була і залишається незмінною. І це не просто моя власна думка як громадянина. Це позиція українського народу, яку я як президент завжди буду відстоювати та захищати. Донбас – це Україна. І там повинен панувати мир. Має відбутись повне припинення вогню, повернення усіх наших полонених, виведення іноземних військових формувань, встановлення контролю над державним кордоном. А місцеві вибори там мають відбутись виключно за українським законодавством, під наглядом не кулеметів, а міжнародних спостерігачів. Окрім цього, ми не забуваємо і ніколи не забудемо про анексований Крим, повернення якого стане нашим наступним викликом. Повірте, я вже маю дійсно алергію на слово капітуляція і хочу вкотре всіх запевнити. Жодної здачі національних інтересів України не буде. Саме свято День захисника України відзначається 14 жовтня. Православні у цей день відзначають свято покрову Пресвятої Богородиці. В понеділок в Україні державний вихідний. На цей день у регіонах заплановані урочистості до Дня захисника України. В столиці, окрім офіційних заходів, марші та масові акції анонсували різні націонал-патріотичні організації та партії. Марші під гаслами «Ні капітуляції» та «Захистимо українську землю» планують провести представники ВО «Свобода», «Правого сектору», «Національного корпусу», активісти руху «Спротиву капітуляції» та С-14. Крім того, активісти організували українських націоналістів та проведуть марш ОУН-УПА. Про те, чи буде понеділок спокійним, поговоримо із нашими гостями. Пане Владиславе, як ви вважаєте, все ж таки нам очікувати мирного відзначання Дня захисника Вітчизни, чи можливі якісь заворушення у нас в Києві? Насправді, на 14 жовтня співпало багато одночасно знакових дат в різних площинах. І релігійна це покрова, і історична це День українського козацтва, і, скажімо так, військово-історично-політична це відзначення дати УПА. І насправді День захисника Вітчизни, тому дуже багато причин в цей день проводити певні акції, приурочені якраз отаким знаковим подіям в різних площинах. І безумовно, вже ми розуміємо, що варто говорити не в розрізі того, чи будуть ці акції, а якими вони будуть, однозначно вони анонсовані. Якщо виходити з останньої акції, яка відбулася на Майдані нещодавно, то всі її учасники сказали, що на 14 число їх буде вдвічі більше. Які мотиви і які, скажімо, окрім політичних засадничих моментів, які їх туди виводять, будуть оголошені на Майдані, які наміри в них і які методи відстоювати свої інтереси,
Це для нас зараз певна така очікувана група ризику того, що може відбутися. І на моє глибоке переконання, те, що відбулося вчора, це прес-марафон Володимира Зеленського, є позитивним явищем з точки зору того, що накал пристрастей в суспільстві щодо невирішених проблем зростає. Кількість цих проблем лише загострюється завдяки, в тому числі, політичним опонентам і як інструмент їхніх засобів масової інформації. І от виступ Зеленського частину цієї напруги зняв, адже він вийшов до журналістів і дав безкінечну кількість відповідей на безкінечну кількість питань. Тим самим трошки знявши градус напруги в суспільстві в цілому. І другим таким важливим фактором, що буде визначати, окрім позиції влади по відношенню до протестуючих, яких варто очікувати на Майдані, це безумовно буде позиція Міністерства внутрішніх справ. Тому що вони точно знають і пам'ятають, що призвело до Революції Гідності, які дії правоохоронців, зокрема Беркуту на Майдані, спровокували, стали, знаєте, тією іскрою, яка всю цю напругу зробила вибухом. Але Зеленський зазначив, що він не буде даватися до насилля, а якщо так піде, то він просто може покинути свій пост. Давайте будемо відверто і згідно законодавства. Президент напряму не впливає на дії міністра внутрішніх справ і керівника Нацполіції, на яку передусім ми розраховуємо з точки зору захисту інтересів всіх учасників і організації спокійного супровіду і підтримки цього заходу. Це по-перше. По-друге, сам Арсен Аваков є достатньо вагомою і окремою фігурою, яка теж має власні інтереси. І наш аналіз експертів показує, що з ким би не пов'язувала Авакова, які б у неї не були політичні наміри, все одно ніхто не зацікавлений в жорсткому протистоянні. Тому хочеться вірити президенту і хочеться розраховувати на те, що ця акція, як ви запитували, пройде достатньо спокійно. Дякую, пане Тарасе. А що ви думаєте з цього приводу? Як може пан Зеленський якби хотів вдатися до силових цих дій, питання в тому, хто ж йому дасть, так? Тому що пан Аваков у нас не перша і не друга людина в державі, і ще невідомо, хто у нас прем'єр-міністр в дійсності, де-факто в кабінеті міністра Гончарук чи Аваков в дійсності. Аваков контролює величезний силовий ресурс, який також проходив через багато хто проходив через фронт, багато хто може і не згодний з тим, що відбувається. Це Нацгвардія. В країні Нацгвардія, Добробати, які були інтегровані в армію і в Національну гвардію. Тому велике питання, чи будуть вони взагалі ворушитися, якщо щось буде відбуватися з Зеленським. Беркут, в дійсності, наприклад, при Януковичу вирощувався 20 років для тих завдань, які він намагався виконувати, але невдало виконав. А питання в тому, що багато чого збіглося. Так, я погоджуюсь з 14 жовтня. Питання в тому, що багато невдалих також кроків влади. От сьогодні президент в Одесі обіцяв, що пільг скасовуватись не буде. А звідки взагалі це питання у нас виникло? У нас є така шановний народний депутат пані Третьякова, яка додумалась достатньо в образливій формі взагалі врахувати військових, які служили на контракті. Вона їх назвала, що вони продавали свою найману працю, а тепер не мають ніяких пільг. Якщо ти щось пільги у тебе будуть, якщо ти щось втратив. Тобто це викликало величезну хвилю обурення. І пан президент Зеленський, мабуть, не розуміє, що треба вже вибачитись за пані Третьякову за її слова. Обіцянка те, що ми просто залишимо пільги, це вже не працює. Але якщо ми просто чесно будемо дивитися на ситуацію і бачити все ж таки Україну в розрізі праці з МВФ, і коли МВФ наполягає, щоб пільги скорочувалися навіть для інвалідів, навіть все ж таки, щоб підіймали ціни на газ, на інші комунальні ефекти. Але ми ж все ж таки повинні зрозуміти, що звідки ці кошти треба взяти? Красти, і, можливо, просто треба. В бюджеті цих коштів немає. І тому, таким чином, можливо, у нас є великий реформатор. У нас є великий реформатор пан Нефьодов, який пообіцяв побороти контрабанду на митниці. Контрабанда величезна йде через митницю. Там тільки на одній контрабанді мільярдів 50 можна завести. Але ми бачимо, за 5 років влада Майдану так і не змогла не побороти ні бурштинової. Ні, почекайте. Влада Майдану вже закінчилась. У нас влада, і то злочинна влада, то вже злочинна влада. У нас нова влада, яку вже переобрали, кабінет міністрів. У нас є великий реформатор.
реформатори. Я хочу просто подивитися на результати. Я розумію, що багато чого було зроблено за часів пана Порошенка, так, але якщо є питання до Порошенка... Але бурштинову мафію ніхто не подолав. Так, а де законопроект про легалізацію бурштина? Я от не розумію, де нам обіцяли і програмні заклади, де вони? От мене цікавить питання. Вже є парламент, є кабінет. Приходить, обіцяє, що будуть ці законопроекти. Ні, почекайте, там минулий президент ще міг говорити, що у нього є там незговірливий Народний фронт, який йому так заважає працювати, що він дихати не може. Тобто це все Аваков. Так, а тут вже не можеш сказати, у тебе є більшість в парламенті, генеральний прокурор твій, є можливість міняти будь-яке законодавство. Тому в даному випадку позиція самої Третьякова, вона викликала обурення. Я веду до того, що це викличе додаткову хвилю людей, які прийдуть 14 числа, щоб сказати своє «фе» Зеленському. А прес-конференцію, яку він провів вчора, я вважаю, гарно проведення. Воно вдалося для його виборця довести, що він в деяких питаннях, як він там головний меседж був, чого посадок немає. А я не контролюю правоохоронних органів, мені сказали, що не можна. Там, да, от є Пашинський, ми його посадили. Тобто тут головний меседж такий було. Це дещо збавило напругу, але не настільки, щоб були протестні настрої у 14 числа. Хоча я не очікував великих заворушень. Це було попередження теж владі, що є активна частина суспільства, яка може бути не погоджуватися з тим, що відбувається. Це раз, і по-друге, я вважаю, що така взагалі позиція і такі заворушення влада сама винна, тому що комунікації нульові були. Ми нічого не пояснюємо, віримо, вірте нам, що ми там щось відбувається, особливо це стосується Донбасу. Ми розуміємо кроки президента до миру, ми можемо їх вітати, але це треба пояснювати. Що ти маєш на увазі і що ти там робиш в дійсності. Тому що багато питань може виникати. Знаєте, невизначеність завжди породжує страх. Страх, він штовхає людей на багато чого. Але все ж таки, якщо ми подивимось на ситуацію з розведенням військ в Золотому, там ми бачимо, що ветерани, по суті, зайшли на лінію зіткнення і не якимось чином не намагаються виконувати мінські домовленості і зобов'язання, які взяв на себе Зеленський в рамках мінського формату. Чи не кажуть ці дії на те, що Авакова і Зеленського є конфлікт? Ну, дивіться, я не думаю, що Аваков, знаєте, настільки сильний, що все контролює в нашій країні. Так, у нього є силовий ресурс, але не настільки, щоб він контролював кожне радикальне угруповання, яке існує. Це раз. По-друге, розведене військ у нас оголосив сам Пристайко, що у нас не відбувається. Він сказав, що оскільки нас обстрілювали, то ми будемо, це 7 числа він оголосив, що будемо через 7 днів, як ми домовлялися в Мінську. В Мінській домовленості в дійсності, якщо, до речі, почитати Мінські домовленості, якщо слідувати Мінські домовленості, то там вказано, що після припинення вогню, там, правда, дата поставлена 10 лютого 2015 року, після припинення вогню розведені військ відбувається на 50 кілометрів, а не на 2 кілометри, якщо слідувати повністю Мінським домовленостям. Тому, але в даному випадку, оскільки обстріли не відбулися, то Пристайко офіційно заявив, що нічого не відбувається, ніхто нікуди не, ну, принаймні, Україна, а не рухається в той бік. Тому у даному випадку тут знов-таки владі краще з народом треба спілкуватися. Нарешті ми побачили президента на прес-конференції, хоча в такому марафонському форматі. Але частіше так треба робити, і тоді, може, менше буде питань до тебе. Дякую вас. І дякую вам. І в нас є ще один телефонний дзвінок в студію. Ви в ефірі, слухаємо вас. Я хочу звернути вашу увагу на дуже важливе таке питання, яке обходить президент. Ми вас чуємо. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Це Донецька область, Піски, біженець, так сказати. Вам телефонує і хоче звернути вашу увагу, що 70% від всієї кількості людей, які брали участь в виборах, проти цього, так сказати, голосували, а всього 30%, а може й менше. А він каже, що він більшість від народу. Він що, не розуміє, за що відповідає і за кого відповідає? Більшість у раді, це не більшість народу. Це створено іскусственно. Дякую. Ваше запитання зрозуміло. Пане Владислав, як ви можете це прокоментувати? Якщо, я так розумію, людина обурюється все ж таки, що є певна категорія людей, які не голосували. Насправді, зараз ми почули демонстрацію цього обурення і представника одного з
однією з точок зору на вирішення ключових проблем для України, починаючи від того, що нам чекати 14 числа, як вирішити головну проблему України – це війна, як вирішити дуже важливу проблему для України – питання землі. І для мене є очевидним, що такий накал різних пристрастей і представників полярних різних точок зору призведе до так чи інакше конфлікту. Тут питання не в тому, які рішення прийме Зеленський. А тут питання в тому, що якщо не будуть прийматися інструменти, які є дієвими для вирішення конфліктних ситуацій всередині однієї держави, одного суспільства, одного народу, то, власне, це рано чи пізно випливає або в соціальні конфлікти, або в релігійні конфлікти, або в політичні конфлікти. І, як на мене, питання політичної кризи в Україні, напевно, не зникає з десь 2001-2002 року. Тобто ми живемо в постійно ситуації перманентної політичної кризи. Як це можна вирішити? Або досконалим законодавством, але в Україні такого, напевно, немає, тому що для цього треба долучати експертів, фахівців, проводити фахову дискусію. Саме головне, мусить бути верховенство права. Це тоді, коли всі учасники збираються дотримуватися цього законодавства. Це просто окрема тема, тому що у нас навіть в Конституції записано там безплатна медицина та інше, їх багато речей. Тобто, дивіться, якщо є якісь конфліктні моменти, то узгоджуються інтереси всіх сторін на правовому рівні за умови верховенства права, існування правової держави і за умови дотримання цих прав, де кожен поступається частково своїми правами, але отримує так само реалізацію для себе ключових положень. Таким чином досягається суспільного компромісу, який фіксується законами і дотримується судовою системою. У нас немає ні судової ефективної системи, ні немає достатньо якісно традиції написання законів, які би не суперечили одна одній. І якщо ці елементи втілити швидко не можна, то любі конфліктні питання, які роз'єднують націю, вирішуються правом простої більшості. Тобто інструментом або виборів, а якщо вибори не можуть вичерпати весь перелік питань, які існують в суспільстві, референдум. До речі, я хочу нагадати глядачам, що питання про написання і заголосування за закон про референдум напередодні президентської і парламентської кампанії було анонсовано в першій десятці тих законопроєктів, які мали би прийматися Верховною Радою. Так як вони показали надзвичайно активний турборежим, цілком могли спокійно собі написати цей закон, причому існують же аналогії в інших країнах. Ми можемо доволі легко зробити компіляцію цього закону або перенесення із інших правових систем. А з вашої точки зору, чому ми досі ще не бачимо цього закону про референдум в Україні? Це величезне питання. І от у мене як експерта питання до влади. Де закон про референдум? І друге питання, чи готовий Володимир Зеленський, який по факту своєю відпізнаваністю, своїм рівнем підтримки в 3/4 населення, ми говоримо про другий тур виборів, фактично передав свою легітимність, свої політичні сили, окремо без Зеленського ця політична сила мало чого варта. Про що, до речі, ну, частково і сказав наш глядач. Але разом з президентом, який каже, хочете зміни влади, ну, беріть не лише мене, але й мою політичну силу. Фактично делегував оці всі свої, свій рівень підтримки, свої політичні сили. Тому можна впевненість сказати, що він одноосібно має майже всю повноту влади. Так ось, маючи таку повноту влади, чи готовий Володимир Зеленський брати на себе відповідальність за такі ключові, сакральні для України теми, як, наприклад, питання землі? Як на мене, якби запиталися поради не тільки моєї, але більшості експертів, можливо, Тарас погодиться, що передати, перенести відповідальність за прийняття таких речей, як, наприклад, продаж землі, це на логічно. Більшість народу було би логічним. Тим самим, як би народ вирішив, так і було би. І точно ніхто б не звинувачував владу в якихось інтересах тих чи інших фінансово-промислових груп, чи в залежності, в суб'єктності нашої країни від зовнішніх інвесторів, які хочуть проінвестувати гроші в Україну, чи в керування України українськими політичними елітами, українськими олігархами, які теж мають свої інтереси. Це питання би знялося просто. Якщо зараз президент розуміє, які виклики перед ним стоять, то мусить і розуміти, і дослухатися до думок експертів, які говорять, які існують механізми вирішення подібних проблем в новітній історії інших країн в світі. Відповідно, закінчуючи питання стосовно глядача, треба давати відповідь і треба враховувати ці точки зору. Але для того, щоб вони не суперечили, ми не створювали балаган, а потім це не переростало в протести незадоволених на Майдані, про що ми з вами говорили, треба шукати виважені механізми. Якщо ми прагнемо до Європи, і за це навіть на Революцію Гідності
виходили, люди помирали за наше прагнення, то треба відповідати стандартам країн. Є певна категорія людей, які так не вважають. Ну, то, але так. Боротьба за наше європейське майбутнє, за світле наше майбутнє нашої країни полягає в приведенні нашого життя до тих стандартів, в якому живуть кращі країни світу. Дякую. А ми залучаємо до нашого ефіру ще одного нашого телеглядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Слухаємо вас, ви в ефірі. Назвіться, будь ласка. Ви мене чуєте, так, звичайно? Так, ми вас чуємо, ви в ефірі. Я знову повторюю своє питання. Що ми побачимо тільки з, скажімо, окупованих, так названих територій, летають снаряди на наш, на бік території України, а... Чітко сформулюйте, будь ласка, своє питання. Не показує, де вони були. А вони вже тільки поїхали, а там вже летять з українського боку. Чому так трапляється? Зрозуміло, дякую. Пане Тарас, як ви можете прокоментувати і відповісти на питання? Ну, ці обстріли постійно у нас тривають. Після Мінськ-2 це дозволив, де-факто був договір про перемир'я, який дозволив закінчити гарячу фазу війни. І зараз, звичайно, що в такому перманентному протистоянні обстріли з того боку відбуваються, українська армія відповідає відповідно до своїх інструкцій. Тому, ну, це вже 5 років триває, на жаль, гинуть наші хлопці, і ми повинні про це завжди пам'ятати. І, звичайно, що тут прагнення Зеленського ми можемо вітати щодо мирного розв'язання на Донбасі. Питання в тому, знов-таки, як він це бачить і куди ми рухаємось, і знов-таки, як він це пояснює суспільству. І активні частини суспільства, яка теж є частиною суспільства, яка теж задає дуже неприємне запитання, і вони будуть це задавати. Ось, що стосується самої політики, я тут погоджуюсь, ось, що тут Зеленський теж повинен розуміти, що 73% зараз останнє дослідження показує, що у нього рівень довіри залишається високим 70%. Це не означає, що люди зі всім згодні там, да, тим, що ти рухаєш. Як, наприклад, з питанням землі. Нещодавнє дослідження показало, що ти саме 73% проти продажу землі. Там, да. Тобто в дійсності це питання дуже контроверсійне, воно вже викликало, тим більше це неоліберал, який знаходиться там в уряді, і невідомо ті, який тут пан Мілованов, який ніяк не може визначитись. Він розуміється в економіці, чи він розуміється, треба читати книжки, чи не треба читати книжки. Як на мене, взагалі профнепридатна людина просуває законопроект, який повністю в інтересах транснаціональних корпорацій та міжнародних спекулянтів. Там, да. Розпродати, що хочеш, то роби. В жодній країні Європи таке просто неможливо. Так? Тому в даному випадку це викликало і у законопроекті від тої ж Батьківщини, яка проти цього, Юлія Володимирівна, до речі, достатньо грамотно розіграла ту карту, коли вона, а Мілованов додумався ще з нею ще на дебати піти. Там, да? Я думаю, що це теж додало відсотків. Вони побачили Мілованова, зрозуміло, що точно обдурять, там, да? І цей відсоток зріс. Сьогодні ми бачили законопроект той же опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка, які теж подаються, у них теж власна позиція, що вони проти цього, проти продажу землі в такому варіанті, який пропонує «Слуга народу». І тут Зеленський теж повинен розуміти, що ці 73% сьогодні можуть перетворитися завтра в 73%, які тебе ненавидити будуть. Тому що треба завжди обережно ставитись до багатьох болючих питань, як по миру, так і по землі, так і по інших питаннях. Тому що у влади вся відповідальність на тобі. Хто просив тебе ходити в парламент і показувати, що ти контролюєш повністю там парламент, і це тепер за все відповідальність несе конкретно Зеленський. Дякую, дякую. І йдемо далі. Під час прес-марафону Володимир Зеленський запевнив, якщо в Україні збереться новий масштабний Майдан і протести проти його політики будуть загострюватись, і він не допустить кровопролиття і натякнув, що готовий просто піти з посади президента. Я нічого цього не боюсь. В будь-який момент, в будь-яку секунду. Якщо дійсно суспільство не захоче, щоб моя команда продовжувала, і щоб я не був президентом. Дивіться, кровопроліття не буде. Я дуже спокійно до цього відношусь. Заспокоїти. Але люди повинні знати, що вони оберуть. Вони точно не оберуть тоді припинення війни,
і вони точно будуть обирати серед, вибачте за таке слово, але ми зараз в кафе і прийшло в голову, серед того меню товарів, і цей товар, з того меню товарів, які є на ринку, цьому продажному політичному ринку. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не відчуває на собі впливу олігархів, зокрема Ігоря Коломойського та Віктора Пінчука. Про це він сказав під час прес-марафону. Глава держави також зазначив, що стосунки із представниками великого бізнесу відбуватимуться на ґрунтовних, нормальних, рівних позиціях, коли ці бізнесмени житимуть згідно з законом України і вкладатимуть гроші в економіку України. Говорити з ними треба дуже просто. Пан Коломойський, пан там Ахметов, там, ну, з Фірташем зараз немає зв'язку. Є Донбас. Зараз та частина, яку ми контролюємо. Беремо гроші. У вас є? Там 2 мільярди. Да. 1 мільярд на дороги. Отак треба говорити. Пане Владиславе, у нас от є от дві теми, які от ми зараз, я думаю, достатньо виважено обговоримо. З вашої точки зору, яким чином сприймати заяву Зеленського щодо можливості позачергових президентських виборів, мабуть, якщо буде якесь загострення ситуації? Це ж ми зрозуміємо, що в Україні це, ну, досить складне питання, і це в будь-якому випадку буде більш в мінус, ніж в плюс в країні в цілому. Знаєте, тут доволі просто. Я, напевно, скоріше дивлюся на це як політтехнолог. Я бачу, що вони зробили висновки та аналіз того, що приводило до криз у попередніх періодах і у різних президентів. І тут очевидно, що саме бажання вчепитися за крісло частіше всього і спровокувало спротив суспільний, бажання людей з цими кріслами винести. Тому я впевнений, що нині риторика будь-якого президента, якщо він не бажає викликати гнів та спротив населення, мусить бути рівно такою, як ми почули на прес-конференції: я не тримаюся за крісло, я не боюся втрати влади. Але це, якщо ми просто будемо дивитися, що націоналісти, там їх 2%, вони можуть спровокувати цю ситуацію і фактично зараз ми говоримо не про перспективи, не про прогнози. Я особисто зараз аналізую, а чому Зеленський так сказав і що за цим стоїть. І, власне, він сказав це тому, що, по-перше, я переконаний, зробив аналіз стосовно того, як реагували попередні очільники держави, очільники уряду, і вони реагували частіше всього, що мені не цікавить думка народу, вони це всім видом демонстрували, а в мене я президент або я прем'єр, буду за крісло триматися. Відповідно, зараз Зеленський цю риторику змінив. Друге, можливо, дуже суб'єктивне, але моя точка зору полягає в тому, що Зеленський, напевно, більш чутливий до суспільного, скажімо так, незадоволення. Тобто, якщо він зрозуміє, що реально населення і ті, хто його обрали, його не люблять, він буде, мені здається, більше хвилюватися, аніж хвилюватися за втрату, наприклад, якоїсь ключової посади, умовно кажучи, якщо він там перейде до якоїсь іншої політичної сили. Тобто, це треба вже виходити виключно з особистісних якостей самого нашого президента. І я впевнений, що він дійсно не настільки переживає і тримається за посаду. Третє, тут вже хитрість тактична. Навіть якщо в разі Зеленський говорить, що я можу піти з посади і будете обирати з того меню. Він натякає на те, що на сьогоднішній день, якщо повторяться, от уявимо, через місяць повторилися би вибори президента, він все одно би переміг. Спочатку в першому турі, а потім в другому. Тому він стверджує собі спокійно, що я піду з посади, бо обирайте з того меню, що є. Я буду в цьому меню, я все одно поки що найкраще, бо він точно знає соціологічні опитування. Ну і, власне, четверте, давайте будемо відверті, ще Верховну Раду через певну парламентську кризу є механізми, певні умови, за яких вона може бути розпущена. Про це, до речі, теж Зеленський говорив. Але, не дивлячись на прийнятий закон про імпічмент, сама процедура настільки складна і нереальна, і ще й за умов того, що потрібно 300 голосів, а 254 – це з його політичної сили, що, власне, боятися йому зараз будь-якого імпічменту взагалі не варто. А дійсно, як ви зазначили, протестні настрої поки що представлені лише і підігріваються тими політичними силами, тими активістами, які, власне, під час виборів отримали надзвичайно низький рівень підтримки. Зокрема, Європейська солідарність – 8%.
Національний корпус там взагалі не пройшли, не подолали прохідний бар'єр. Партія «Свобода» не подолала прохідний бар'єр. А тому очолити ці протестні настрої можуть ті політичні сили, які поки що мають абсолютно менше суспільства, дивлячись на те, що це активна меншість і радикально налаштована меншість, про що сказав Тарас. Це стосовно першого питання. Стосовно другого питання – впливу на нього олігархів. На жаль, мені здається, саме я поясню, чому на жаль, що Зеленський дійсно не відчуває на собі вплив олігархів. Це тому, що ці олігархи працюють через своїх представників в уряді, в парламенті і в офісі президента. Коломойському не потрібно дзвонити Зеленському для того, щоб вирішувати свої питання. Він має свого Богдана, Ткаченка, Вавриша, Дубінського і масу людей в парламенті. Тому абсолютно не потрібно це робити. Причому ці люди, напевно, навіть без дзвінка розуміють, що потрібно робити. Це перше. По-друге, стосовно того самого Пінчука. Очевидно, що велика частина урядовців, і зараз це, як на мене, найбільш визначальна гілка влади для зміни якості життя простих українців, це якраз виконавча влада і уряд. Велика частина членів уряду – вихідці з офісу БРДО. А вони пов'язані з фондом Сороса, який в свою чергу пов'язаний з Пінчуком. Тому так чи інакше... З цього приводу і назвали фамілію Коломойського та Пінчука. Тому так чи інакше, це очевидно, що є, якщо не безпосередньо керовані олігархами, то такі групи всередині монобільшості в парламенті і всередині самого уряду, які, власне, весь свій професійний досвід напрацьовували з світоглядною позицією, яка потрібна олігархам. Тобто, навіть просто продовжуючи свій, як зазначив Тарас, роботу в тому самому русі і руслі, як вони працювали до своїх міністерських посад, вони все одно будуть працювати на інтереси, наприклад, міжнародних інвесторів, які в свою чергу може презентувати Пінчук або Коломойський. Річ у тім, що так чи інакше ці групи впливу в парламенті існують. І якщо Зеленський не відчуває їх на собі, то я йому вірю, тому що відчувається на собі парламентарі, з якими, наприклад, я веду бесіду, бо безпосередньо там п'ятеро з них являються або моїми колегами, або товаришами, і вони, очевидно, підтверджують, що закони подаються з Офісу Президента, який керований Богданом, який має, напевно, все-таки, на якого є вплив Коломойського, і так само підтверджують, що є різні бачення того, як має працювати парламент, які закони, і за якими механізмами має приймати, і ці різні групи теж тяжіють до тих чи інших центрів впливу, а їхні імена називаються прізвищами українських олігархів. Дякую. Пане Тарасе, коротко, як ви прокоментуєте ці два питання щодо можливої відставки президента і впливу олігархів на нього? Я повністю погоджуюсь. Може йти зараз відставку, бо він виграє наступні президентські вибори. Тобто це ж такий піар-хід? Ну, звичайно, він показує, що не тримається. Ну, звичайно, що не тримається, що йому лякатися. Йому ще рік точно ніхто конкурентом не буде, тому що поки немає альтернативи Зеленському, я не бачу. Єдине, що може позмагати ще якось за другий тур, це ще Тимошенка з такої пліади умовно старих політиків, тому що вона все ж таки сиділа за Януковича, якось так незамазана була в попередній владі. Тобто ви вважаєте, що Тимошенко – це можлива альтернатива? Ні, я говорю другий тур, але ж питання в тому, що другий тур ще хто виграє, але другий тур поки що виграє Зеленський. А що стосується пана Порошенка, він в ніші, я тут не погоджую, що тільки 2% націоналістична ніша, а де-факто вона 10%, і це Порошенко її де-факто просто забрав собі, тому «Свобода» і не пройшла в парламент, тому що Порошенко став більш радикальним, ніж «Свобода», і він забрав всі націоналістичні гасла. Питання в тому, що ігнорувати цих людей неможливо. Це, вибачте, будь ласка, біля 2 мільйонів людей. Таким же чином і виборців, які голосували за партію «За життя»? Ніхто не говорить за те, що це є. Ні, звичайно, що і ця партія повинна присутня бути їхня. Питання в тому, що ці люди дуже активні. Вони ще сконцентровані навколо армії, через армію багато людей прийшло. І тому вони теж мають моральне право говорити багато чого. Тому що армія у нас є рівень довіри на рівні з президентом. Єдина, до речі, інституція в країні, яка користується, окрім президента, але тільки президент зробив велику довіру сам Зеленський. А у нас армія, вона без особи. У нас інституція, от хто зараз уособлює армію? Ну, солдат, умовно кажучи. Тому, звичайно, тут Зеленському слід шукати компроміси, шукати баланси зі всіма виборцями.
виборцями. З виборцями зі своїми виборцями, з виборцями Порошенка, з виборцями опозиційної платформи «За життя», з виборцями Тимошенка та іншими. Тому що він президент всіх людей, які його обрали. Він, не тільки тих, кого обрали, точніше. Він президент всієї країни, і він про це повинен завжди пам'ятати. І кожен крок повинен його зважати на те, що відбувається в країні. Дякую. І йдемо далі. У справі націоналізації Приватбанку президент підтримує позицію держави. Про це Володимир Зеленський заявив у ході прес-марафону напередодні. Водночас Зеленський зазначив, що для остаточного рішення питання з Приватбанком варто залучити незалежних міжнародних експертів. Ви знаєте, дуже складно. Я просто на цьому питанні зосереджувався неодноразово. Дуже складно захищати Україну, поки що у нас не перезавантажені наші суди. Ну, ми повинні робити все, щоб жодна копійка ми не сплатили бувшим власникам. Ми повинні за це боротися. Пане Владиславе, з вашої точки зору, все ж таки, а доцільно залучати ще міжнародних експертів до проблеми з Приватбанком і судової справи з цього приводу? Доцільно, адже якою б не було рішення і позиція президента в такому ключовому питанні, як денаціоналізація, ймовірно, можливо, теоретично, на Приватбанку, однозначно всі його політичні опоненти, я нагадаю, передусім, саме у них в руках сконцентрована більшість ЗМІ. Це Петро Порошенко, у якого три телеканали загальнонаціональні, і, власне, Тарас Козак, який входить до ОПЗЖ, теж три телеканали. Вони зайняли протилежну до влади, тобто позицію таку протиставлення. І вони багато в чому можуть формувати громадську думку через контрольовані ЗМІ. Тому на сьогоднішній день Володимир Зеленський просто зобов'язаний з цим фактором певним чином рахуватися. І я думаю, що за умови, якщо він почне, скажімо так, і особисто втручатися в питання Приватбанку, його однозначно множинність опозиційних до нього ЗМІ звинуватить в тій чи іншій позиції. Якщо ця позиція буде частково помилковою в непрофесіональності, в невідповідності, якщо ця позиція буде враховувати якісь інтереси хоча б частково, навіть судом визнані, можливо, навіть міжнародним судом, Ігоря Коломойського, його автоматично звинуватять в всьому тому, що звинувачували ще наперед під час виборчої кампанії. Це означає, що лише через залучення міжнародних спеціалістів він може спробувати уникнути відповідальності за кінцеве прийняття рішення. Адже якщо це будуть спеціалісти з тих країн, які визнані або в банківській сфері, наприклад, там, в Швейцарії, з Німеччини, з Америки, або це будуть представники тих країн, де існує безумовне верховенство права, і ці країни для нас є дружніми, то тоді, отакий, умовно кажучи, пул спеціалістів винесе своє рішення, і це рішення буде втілено в питаннях різних компромісних і, навпаки, суперечливих питаннях стосовно Приватбанку. Лише так Зеленський зможе уникнути критики по відношенню до себе, так як ми розуміємо, що Приватбанк – це інтереси Коломойського і Боголюбова. І ми розуміємо, що в Україні з першого моменту кандидування Зеленського на посаду президента, тобто фактично з початку цього року, ідуть звинувачення в тому, що він обов'язково поверне Приватбанк Коломойському, за якими так борги, які ми покрили власними кишенями, фактично з української казни. Дякую, пане Тарасе. Як ви все ж таки вважаєте, чи доцільно залучати міжнародних експертів? В чому конкретно вони можуть допомогти в цій справі? Дивіться, міжнародні експерти – це такі самі хитрі хлопці, які за гроші замовника скажуть, що йому потрібно. Пам'ятаєте, як Гонтарева привозили Кролл, який розповідав, який поганий Коломойський всі навколо, а Гонтарева тут не до чого. Хоча там вже де-факто в Приватбанку сидів смотрящий, точніше, це тимчасовий адміністратор, який неформально називався, який де-факто контролював роботу Приватбанку. Все чудово вони знали, що, куди, як і скільки і так далі. Там, да? Але Кролл цього не помітив. Тому я не виключаю, що якщо привезти якогось швейцарця, він розкаже, що тут вже інший винний і так далі. Залучення міжнародних експертів зараз
відбувається в іншому ключі. Зараз в штаті Делавер, Сполучених Штатах Америки, відбувається якраз суд щодо відмивання коштів, які виходили через приватбанки, інвестувалися в Сполучені Штати Америки. Це тоді приватбанк сам подав суд. А штат Делавер – це офшорна зона Сполучених Штатах Америки. І там якраз фігурує, це більш серйозно, тому що це, вибачте, штат Сполучених Штатів Америки суд. І там фігурують, до речі, не тільки Коломойський, Боголюбов, там фігурує пан Зеленський, тому що у нього теж були рахунки в приватбанку. І злі язики говорять, що там вони теж якісь димні були операції щодо виводу коштів. Там, да? Але тільки злі язики, ми подивимося на рішення суду. Але найцікавіше, знаєте, хто був сенатором від штату Делавер, і був і є штату Делавер? Є такий хлопець, якого звати Джо Байден. Там, да? Навколо цього, який зараз відбувається шалений скандал і корупційний, і так далі. Тобто ви повинні розуміти, що міжнародні експерти вже працюють, і ФБР там вже працює, і суд працює, і не потрібно зараз нікого вже привозити. Все, що вже йде, і ніхто не може зупинити зараз, що відбувається в суді, тільки повний саботаж. Єдина небезпека, що може бути стосовно Приватбанку, це рішення суду, яке може ухвалюватись українське. До речі, вчора Мінфін начебто помилковий реліз випустив, що він вже програв. Суд Приватбанку, хоча ніхто ще нікуди не програвав. Не виключено, що буде якесь компромісне рішення, що, ну, злі язики знов-таки говорять, що банк залишається у власності держави, а пана Коломойського виплатять компенсацію приблизно 20 мільярдів гривень. Як ви вважаєте, можуть просто затягувати цю справу і не вирішувати її в принципі? Тому що є апеляція, касація та інші міжнародні інстанції. Ні, міжнародні інстанції тут точно не мають ніякого стосунку, тому що це наші суди. Так? Тобто суд щодо відмивання, воно відбувається в Сполучених Штатах Америки. Навіть наші суди можуть теж засідання через 6 місяців призначити просто. Ви знаєте, група «Приват» завжди славилась гарними юристами, гарними стосунками з судами. Вони вже всі суди, скоріш за все, пройшли за всіх напрямках і стосовно застав, стосовно багатьох речей. І враховуючи те, що сама націоналізація відбувалася точно з порушенням законодавства, тому що ви повинні розуміти, що такий об'єкт націоналізувати, просто сам механізм націоналізації мінімум рік повинен тривати. А вони його начебто націоналізували, там, який дуже схожий був на реальну аферу, за декілька днів. А тому не виключаю, що там були порушення законодавства. Я не виключаю, що правова позиція групи «Приват» буде дуже правильною, навіть з точки зору українського законодавства, скоріш за все, вони цей суд виграють. Питання в тому, в якій розстрочці, як це буде відбуватися, виплати по компенсації пана Коломойського. Дякую. У нас в студії є телефонний дзвінок. Ви в ефірі, слухаємо вас. Немає дзвіночка, зірвався. Все ж таки, а якщо ми подивимося, яким чином може вплинути на економіку України, якщо Приватбанк все ж таки відійде Коломойському, яким чином може відреагувати економіка України? Це буде зростання, падіння? Яким чином? Ну, це фінансова дестабілізація, якщо відійде пане Коломойський. Але я не думаю, що пане Коломойському зараз потрібен банк, в якого треба вливати ще купу грошей. І ще піднімати його з того дна, на якому він опинився. Ви повинні розуміти, що банк – це довіра, в першу чергу. І гроші, які там треба докапіталізовувати, ну, не факт, що є такі. Я не виключаю, що там він дійде до компромісного питання, що йому просто виплатять живими грошима. Десь приблизно, там різні суми називають, приблизно 1 мільярд доларів, гривні – це десь 28 мільярдів гривень, які можна там в якості розстрочки зробити, щоб не дестабілізовувати банківську систему, тому що пан Коломойський теж розуміє, до чого це може призвести, і розуміє, що Україна не може зараз розірвати стосунки з МВФ, та іншими. А якщо так станеться, не думаєте ви, що це буде сприйнято як програш і здача національних інтересів України? Ну, ні, звичайно, що це буде використовувати. Тут правильно зазначено, що всі канали будуть показувати. Пан Порошенко всім буде говорити, а я вам казав, що так і буде, там, та ви мені не вірили. Ось бачите, все відбувається, як я вам говорив, і так далі. Тому, звичайно, що буде тиск на Зеленського, звичайно, що буде тиск на нього. Це на нього буде, в першу чергу, впливати. Ну, подивимось, яке це ж таке рішення. Повинні розуміти, що Зеленський теж не всесильний, тому що Коломойський дуже впливова людина. І знов-таки я говорю, що націоналізація Приватбанку відбулася дуже і дуже нечиста.
І там юридичних зачіпок, я думаю, вагони маленька тележка. Я думаю, що, знаєте, цілком можливо, що ми дочекаємось. У нас же зараз є на чолі держави люди, які професійно можуть бути режисерами і постановниками будь-чого. Я не виключаю сценарію, за яким українські суди частково під впливом або навіть контрольовані зацікавленими особами в отриманні цієї компенсації, вони винесуть рішення на користь зацікавлених осіб, тобто компенсації приблизно мільярда доларів Коломойське. При цьому публічно вся влада на чолі з Зеленським цей процес засудить, дасть вказівки уряду провести контрольні перевірки, Мінфіну, подасть, можливо, зустрічний позов європейській судовій інстанції для того, щоб не погодитися з рішенням українського суду. Я не знаю. Тобто може бути цілий перелік імітації або навіть намагання залишити ці кошти, власне, Україні, але при цьому ці суди все одно, скоріш за все, будуть програні. Адже, по-перше, ми розуміємо, що дійсно були порушення при націоналізації. А по-друге, ми розуміємо, що наскільки великий вплив у зацікавленої осіб і наскільки велика сума. І в підсумку це все закінчиться тим, що Зеленський буде всіляко боротися за національні інтереси, ще й продемонструє, наскільки він незалежний від Коломойського. А Коломойський все одно це отримає. Причому, якщо це буде мати прямий негативний вплив на економіку, на дестабілізацію, він ж зацікавлений на дестабілізації економіки України, тому що він сам заробляє під час нормального функціонування економіки. Він не зацікавлений в розриві відносин з МВФ, він не зацікавлений в різкому падінні рейтингів Зеленського, його делегітимації. І він просто це отримує, знаєте, якимись іншими, наприклад, відтермінованими речами для України, про що казав Тарас. Тому цілком можливо, що ми побачимо зрежисований таку боротьбу двох сторін, де Зеленський буде відстоювати національні інтереси, а Коломойський все одно отримувати свої гроші. А от якщо трохи ми повернемося до теми референдумів, дуже, я думаю, цікаве питання. Всі ми знаємо, що Мінські домовленості – така болюча тема і визиває резонанс у суспільстві. Як ви ставитесь до того, щоб, можливо, провести референдум з цього приводу і спитати у людей, потрібно виконувати Мінські домовленості, прописати чітко послідовність виконання цих домовленостей, щоб ні в кого там не виникало в якихось формулів Штайнмайєра, таке інше. І таким чином легалізувати свої дії щодо врегулювання мирного на Донбасі. Ну, це було би дієвим інструментом, але я не зовсім розумію, яке референдум передбачає вибір між декількома позиціями. Зазвичай за практику проведення референдуму між двома. Так або ні, на максимально чітко сформульоване питання. Чи не виконуємо, наприклад. Я розумію. А яка інша альтернатива? От мені дуже цікаво, 14 числа хочу сам відвідати Майдан і походити серед учасників, противників, власне, тих дій, які робить Зеленський, прихильників гасел «Ні капітуляції», і запитатися у тих людей, які реально, якими я пишаюся, яким я вдячний за захист своєї держави, за те, що ми в Києві мирно з вами можемо спілкуватися, які віддавали найбільшу цінність, ризикуючи життям, запитати просте питання, а яка розумна альтернатива? Війна до останнього українця – це не вихід. Війна прямим збройним конфліктом – ми її не виграємо. Ну, об'єктивно треба оцінювати речі. Війна на дипломатичній арені, ну, ми ж так воюємо. Тобто, я насправді розумію, що немає що в референдумі записувати. Уявимо собі, що ми кажемо, не підтримуємо Мінські угоди. І що далі? Ну, тобто, далі, от, провівши цей референдум, ми заганяємо себе в настільки глухий кут, що просто я не розумію далі, як все виходить. Я вам дякую. У нас ще є подія, яку я просто не можу, і про яку я не можу сьогодні не сказати. В Росії на 86-му році життя помер радянський космонавт Олексій Леонов. Він був першою людиною у світі, яка вийшла у відкритий космос. Про смерть Леонова повідомляє BBC Україна з посиланням на Центр підготовки космонавтів імені Гагаріна. Вихід у відкритий космос Леонов здійснив 18 березня 1965 року. Тривав він 2 хвилини і 9 секунд. А вже через 10 років Леонов полетів у космос вдруге в якості командира корабля «Союз-19». Під час цього польоту було здійснено історичне стикування з американським «Аполлоном». Прощання та похорон Олексія Леонова відбудеться у суботу 12 жовтня на кладовищі у Митищах під Москвою. Я дякую нашим гостям. Це була дуже змістовна розмова. З вами в програмі «Прайм-аналітика» був її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!